Всім привіт! Це Вен Бахтале Зорале. Вітаю вас на каналі про Романі ІТ. Рубрика «Сить у вас» для Дениса Рас по українську шип. Сьогодні ми вивчаємо з вами ось цю букву. Називається вона буква «Ща». Звук, який ми читаємо – «Щ». «Щ». Це означає, що коли ми бачимо цю букву, повинні вимовити «Щ». Зараз ми подружимо звук «Щ» з голосними звуками. Спочатку буде голосний, потім приголосний. Дивіться уважно на екран, слухайте та повторюйте за мною. Ащ, ущ, іщ, ощ, ищ, ещ. Молодці! А тепер першим буде звук «щ», а вже потім приголосний. Дивіться уважно на екран, слухайте та повторюйте за мною. Ща, щу, щі, що, щи, ще. Супер! Тепер пригадаємо слова, які починаються з цих складів. Перший склад – ща. І я пригадала слово щавель. Щавель. Звук щу. Вибачте, склад «щу». Щука. Щука. Щі. Щітка. Щітка. Склад «що». Щока. Щока. Склад «щи». Щиглик. Щиглик. І останній склад – ще. Щедрість. Щедрість. Молодці! Тепер ви вивчили букву «ща», знаєте, що вона дає звук «щ», та вмієте читати деякі слова, які починаються з цієї букви. Бажаю вам подальших успіхів, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайк відео, поділіться цим відео з тим, хто також хоче навчитись читати українською мовою, і залишайтесь зі мною, що буде багато цікавого та корисного. До побачення! Дев Леса!